Понад 16,5% виборців вже віддали свої голоси на виборах президента України. Такі дані оприлюднили під час брифінгу ЦВК. Повідомляє, що загалом вибори відбуваються спокійно. Про перебіг голосування більше розповість кореспондент 5-го Леся Головата. Вона на зв'язку зі студією. Лесю, вітаю. Яка ситуація на дільницях та як на загал триває процес волевиявлення, що кажуть з цього приводу у ЦВК? Вітаю, Ігоре. Об 11-й годині за київським часом та о 20-й за місцеві уже завершилося голосування на виборчій дільниці за кордоном у Австралії. Про це повідомив заступник голови Центральної виборчої комісії Олег Конопольський. Зокрема, він сказав, що до списку виборців було внесено понад 1700 українських громадян, але на руки бюлетені отримали лише 125, що складає 7,2% виборців. Вочевидь, що це є низька явка, але загалом ми можемо спостерігати за перебігом голосування зараз в Україні і за останніми даними, які були опрацьовані із 198 окружних виборчих комісій, а це лише одні результати не враховані. 16,62% українських громадян проголосували на 11-ту годину. І як ми бачимо, перед ведуть центральні області, а також північні. Понад 20% явка складає в Запорізькій, Полтавській, Чернігівській, Черкаській, а також Кіровоградській областях. Натомість пасуть задніх західні регіони. Детальніше прошу послухати в прямій мові Олега Конопольського. Найбільш активнішою областю Запорізька область, де кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування, складала 20,74%. Найменша активність виборців Закарпатської області всього-навсього 8,3%. Об 11-й годині, як нам повідомили у ЦВК, зі спізненням розпочали свою роботу три дільничні виборчі комісії. Це дві в місті Ізмаїлі на Одещині, а також одна у Київській області. Станом на зараз триває засідання ЦВК, де намагаються з'ясувати, як вирішити проблему із тим, що на штампі написаний один номер, а насправді має бути зовсім інший. Тим не менше, усі бюлетені підвезли і виборці можуть голосувати. А як вирішиться ця проблема, прошу послухати в прямій мові. Повідомлення вранішнє про територіальну виборчу дільницю 143-го виборчого округу за номером 511-203. Зараз виборчі бюлетені, які були надруковані вночі, доставлені туди, і зараз приймаються дільничі виборчі комісії і буде продовжено голосування. Щодо порушень, які можуть бути зафіксовані під час перебігу голосування у Центральній виборчій комісії, не називають ще жодної конкретики, адже кожне повідомлення необхідно перевірити. Натомість вони блискавично відреагували на заяву дружини одного із кандидатів в президенти Анатолія Гриценка, бо головний редактор «Дзеркала тижня» Юлія Володимирівна Мостова не змогла проголосувати, коли прийшла волевиявитися, зауваживши, що її немає у списку виборців. Як і чи можна вирішити цю проблему, також відповів Олег Конопольський. Прошу послухати. Ми зробили перевірку, і за результатами перевірки ми встановили, що вона є в списках виборчої дільниці номер 8317 під номером 1269. Тому ми можемо запросити ще раз Юлію Володимирівну прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Вона є в списках. Можливо, там якісь неточності, можливо, було, але вона в списках є. Зараз перманентно відбувається засідання ЦВК, і журналістам пообіцяли, що вже о 17-й годині нам нададуть нові дані і по явці активності виборців. Але нагадую, що є незмінними, наприклад, те, що о 20-й годині вечора зачиняються всі виборчі дільниці, і ми закликаємо усі регіони, які наразі демонструють низьку явку, все-таки активізуватися і зробити свій вибір за майбутнього президента Ігоря.